Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на другій серії по проходженню карти Кошмак. Сьогодні будемо закінчувати збір урожаю ячменю. Залишилось ще трішки. Ну що ж, відправляємо, розгрузилися. Будемо далі молотити, заводимо. Труба. Збираємо урожай. Так, певно, сюди посадимо робочого на цей, на Ніхоланда. А самі поїдемо розгружати Дона. Він вже загружений, стоїть, чекає нас. Так, все. Що там? Поїхав, да? Так, а ми їдемо розгружати нашого Дона. Заводимо. Друзі, хто дивився першу серію, напишіть в коментарі, як вона вам. Це перший раз я записував проходження. І проходження з голосом. Також хотів би запитати, як вам Фермер Симулятор 22? Хто грав вже? А хто ні? Напишіть також в коментарі. Дуже цікава ваша думка. Так, під'їжджаємо до нашого Дона. Треба тормозити. Акуратно під'їжджаємо, бо ми в минулій серії, пам'ятаєте, як заїжджали, що ж Дона розвертало. Так, акуратно, о, є. Пішла наша вигрузка. Думаю, в цій серії ми вже зможемо зібрати урожай з цього поля. Так, я не знаю, друзі, як правильно зробити. Техніки для обробки такого великого поля в нас поки що немає. У мене є ідея продати це поле і купити декілька менших полів. Як вам така ідея? Так, дом майже розгрузився. Так, нам би розвернутися на всякий випадок. Думаю, Ніхоланд скоріше намолоти бункер, ніж Дон. Так, ми десь тут, ось тут зупинимось. Може, він навіть не буде намолочити бункер, а просто розгрузиться. Давайте ми подивимось. О, він вже майже повний. Думаю, зараз, поки доїду до машини, то вже буде повний бункер. Друзі, хто грав на карті Кошмак? Як вам подобається карта? Як на мене, дуже, дуже чудова карта. Тільки на цій карті потрібно грати командою з декілька чоловік, бо одному дуже важко на цій карті грати. Навіть курсплей тут записати дуже, дуже довго, багато займе часу записати курсплей чи автодрайв. Ще на обробку полів. Так, да, може бути. О, навіть не хватило нам доїхати до кінця. Давайте ми побіжимо, візьмемо нашого МАЗу орендованого. О, на чомусь збився.
автодрайв. Ну, автодрайв – це дуже потрібно багато бавитись, записувати курси автодрайва. Це навіть курси курсплея також дуже довго бавитись. До речі, мені сподобалась нова механіка в FS22. Це автопілот. Доволі непогано зроблений, але ще одна проблема є, що коли координати ставиш на поле, він їде через урожай без різниці. Він не об'їжджає, а шукає коротший шлях. Це трішки не продумали розраби. Так, розвантажуємось. Напускаємо. Що ж, я намолочу бункер і включуся до вас. Намолотили ми бункер New Holland'ом, їдемо, розвантажимо і будемо вести на продажу. Дуже важко нашому МАЗу вже їхати. Ну як-не-як, добре же завантажений. 61 тонна. А, нічого. Їдемо. Зараз швиденько розвантажимо. І будемо вести продавати. Так, під'їжджаємо. Думаю, цього разу буде повні прицепи 2. Що ж, поки комбайн вигружає, попрошу вас підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Також можете написати будь-який коментарі. Так, розвантажились, але певно ми не вигрузили повний бункер. Так, залишилось. Так, заходимо. Так, поїхали.
Так, веземо на продажу. Так, що прискорю вам ці моменти. Що, друзі, продали ми урожай. Їдемо назад на поле. Продали майже на 80 тисяч. Доволі непогано. Так, їдемо на поле. Включуся вже, коли буду на полі. Ну що, друзі, під'їжджаємо до нашого поля. Ну як під'їжджаємо, ми вже на нашому полі. Будемо розгружати в першу чергу Дона. У нього більші прості, ніж у Нью Холланда. А тоді поїдемо розвантажувати Нью Холланда. Так, в'їхали. Пішла розгрузка. Дон майже робить коло в загонці. Ну, Нью-Холланд не може доїхати до кінця. Дуже велика жатка, ну, в принципі, як Нью-Холланда одна жатка, як дві донових. А, до речі, не знаю, чи я казав раніше, чи ні. Не звертайте уваги на те, що Дон має грузопідйомність, ну, бункер Дона має 9 тонн. Я просто збільшив місткість, бо я граю один і мені дуже важко постійно їздити туди-назад. Бачите, що так ячмінь сипить, що я навіть скільки тут влазить, 70 тонн разом постійно їжджу туди-назад. Ні, це звісно добре. Добре, що так сипе, але трішки надоїдає. Так, розважаємо. Вилізли з нашого.
Дом. Ну, думаю, що Ніколандом ми Донові допоможемо змолотити цей участок, який в нього. Так, тут такий кусочок залишився, шпіндик. Бо по медичному, як кажуть, апендикс. Бачимо, наш Дон поїхав. І ми їдемо зараз цей клаптик заберемо. Я думаю, два рази і вже два рази обійти, і там вже не буде цього участка. Даємо трошки газу. Пускаємо нашу жатку і вперед. А на якій техніці ви любите працювати? Яка вам до душі? Які комбайни? На яких комбайнах ви збираєте урожай? Ну, в принципі, як я думав, тут десь два рази туди-назад. Два рази обернутися і буде тут все. Не знаю, друзі, що робити. Я в роздумах. Чи продавати це поле, чи ні. Чи продати це поле, купити декілька інших, чи зробити з цього поля декілька, просто засіяти різними культурами. На декілька частин поділити. Я просто розгублений на рахунок цього. Певно розділю це поле, а тоді вже будемо потрішки по клаптиках викупляти ці поля. Можливо купляти, можливо брати в оренду. Подивимось. Хоча в першу чергу потрібно нам поставити свій зав для зберігання зерна. Якихось декілька складів. Доходимо до кінця. Підносимо. Опускаємо жатку і поїхали. А що там наш Дон, цікаво? О-о. Бачу, прийшов сигнал, що Дон вже намолотив бункер. Так, тоді ми ставимо тут наймита, а самі ще не повний. Ніхоланд швидше набере бункер. Їдемо розвантажувати Ніхоланда. Тоді і тоді поїдемо розвантажувати нашого Дона. Їдемо, їдемо, їдемо.
Як ми бачимо, саме ми під'їжджаємо до Нью-Холланда, а він же готовий розвантажуватись. Повний бункер. Що мені подобається, воно в комбайнах, вони швидко розвантажуються. Дон довго мене в собі. А тут раз і розвантажився. Так. Загрузили повного. Повну машину, грузимо прицеп. Так, Нью-Холланд розвантажився, їдемо розвантажувати Дона. Так, поїхали. Тільки я думаю, чим, якщо будемо збирати солому з поля, чим збирати цю солому? Я взагалі не можу навіть уявити. Це треба якусь техніку купувати, тюкувати, це буде дуже довго, я думаю. Хіба подивимося, може знайдемо якийсь старенький тюкопрес. Далі вчіпимо прицеп і на прицеп зразу будемо тюки тюкувати. Так, розвантажуємо наш дон. Ідемо, подивимось, що там. Пищалка працює. Доволі непогано зберігся дон до наших часів. Тільки швидкість вигрузки дуже-дуже повільна. Дон. Хотілося, щоб робив копне. Та як в 17-ті фермі десь мені попадалося мод, що він робив такі копне в 15-тій. Так. Дивимось. І що ж, їдемо далі до Нью-Холланда. Я думаю, він швидше наб'є бункер. Якщо він вже не набиває, так. Їдемо, подивимось, де саме зараз він. Друзі, давайте під цим відео наберемо 10 лайків. Я думаю, вам не важко клацнути пальчик догори. Вам не важко, а мені приємно. Ну, як я і казав, тут два рази туди-назад. І цей участок буде готовий. От я думаю, навіть тут залишимо маз. Ми самі продовжимо збирати ячмінь на Нью-Холланді. Їдемо. Соломи буде дуже багато. Ну, і гріх на цьому не заробити. Думаю, солома недорога, але її тут доволі багато. Навіть тюки продавати. Купимо якихось два ПТС. Прицепчики. І тюкопрес, подивимось. Я би хотів навіть Киргизстан подивитися, можливо. Десь хтось продає.
подивимось, купимо. І будемо чекувати Киргизстану. Або фуршеріт, тільки пряс є. Подивимося, як нам зручніше, чи на бік тікувати, чи тікувати ззаді, чіпляти до тікопреса. Вже від цього будемо відштовхуватися. Друзі, хто пам'ятає, в 17-й фермі, поки не пофіксили, була така функція, що нажимаєш, по-моєму, максимальну швидкість виставляєш, тримаєш 2, і комбайн їде дуже швидко. Що контракти можна було виконувати. Він на повній швидкості збирав урожай. Тут, бачу, в 19-й фермі вже такого немає. Це і правильно. Ну, не хватить. Що ж, беремо наш мас. Не хватило доїхати до кінця комбайном. Ну, нічого, під'їдемо ми. Що ж, зараз розвантажуємо мас, поїдемо розвантажуємо New Holland. Можливо, Дон намолотить бункер. Домолопчуємо нашу ділянку, яку ми собі були відбили самі, і поїдемо допомагати нашому Донові. Ніхолан швидко змолотив, а Дон... Ну, але він і... Дон і ломався, у нього щось з топливною проблемою, і не могли закачати пальне в бункер. Тобі перепрошую, бункер. Не могли просто закачати пальне. І не могли, ну, власне, і завести його, бо не закачувалось пальне. Але, слава Богу, вирішив комбайнер наше питання. Наше питання, нашу проблему вирішив комбайнер. Ну, він, власне, майстер своєї справи. Так. Так, тим часом ми беремо нашого маза і під'їжджаємо. Їдемо десь, сам має зараз намолотити бункер наш Дон. І так, друзі, закінчили ми збір урожаю з нашого поля. Зараз я розвантажую останній бункер і везу його на продажу. Добре, ми попрацювали. Так, складаємо наш... нашу жатку, наш комбайн складаємо. Думаю, вам вже не буде цікаво, куди я буду вести урожай. Ви тим більше вже це бачили. Я завезу вже за кадром.
Техніку так само я вже заберу з полів за кадром. Це нудна рутинна робота. Побачимось в наступній серії. В наступній серії ми, певно, будемо тюкувати це поле. Я ще не знаю, які тюки, маленькі, квадратні, чи великі квадратні, чи може круглі. Я ще це не знаю, ще думаю на рахунок цього. Ну що ж, побачимось в наступній серії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео. До зустрічі!